НАСА запустило супутник вивчити простір між атмосферою та космосом. Апарат стартував з майданчика у французькій Гвінеї. Ракета винесла на орбіту сателіти з приладом, який скануватиме найменш досліджені шари атмосфери на висоті 96 кілометрів. Саме там поширюються радіосигнали для керування літаками, кораблями та супутниками. Для детальніших досліджень НАСА планує запустити ще один зонд. Місія триватиме 2 роки.